Астрологічний прогноз на 27 листопада. Овен. Сприятливий день для звернення до начальства в державні установи або громадські організації. Ваш ентузіазм і діловитість змусять партнерів піти на співпрацю. Можливо, вчинення комерційних операцій, які в недалекому майбутньому принесуть бажаний результат. Тілець. У цей день сприятливі будь-які поїздки, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Однак все це потребує значних коштів. Отже, виміряйте свої можливості заздалегідь. Нові плани зажидають від вас активності, розширення кола знайомств. Постарайтеся утриматися від офіційності і натягнутості в поведінці. Близнюки. Конфлікт з близькими людьми мирно завершиться завдяки вашому дипломатичному таланту. Увечері постарайтеся не занурюватися повністю в свої особисті інтереси і улюблені заняття, інакше це призведе до нового конфлікту. Залиште місце для спілкування. Рак. Поїздки, подорожі та придбання зажадають значних грошових коштів. Для працівників бюджетної сфери не виключено деяке переміщення вгору по службових сходинках. У другій половині дня можливі ускладнення взаємовідносин. Крім того, вам доведеться поступитися для досягнення гармонії у власному будинку. Лев. День обіцяє бути яскравим і незабутнім. Доброта і великодушність допоможуть встановити довірливі відносини з партнерами. День сприятливий для подорожей, поїздок, фінансових навантажень, активного відпочинку, водних процедур. Планети поки що не сприяють для торгових і комерційних операцій. Діва. Сьогодні ви відчуєте легкість і невимушеність. Вдома запанує повне взаєморозуміння. Використовуйте будь-яку можливість для активного відпочинку. З'явиться бажання переосмислити минуле і створити вдалі плани на майбутнє. Терези. У цей день можливі зміни і нові знайомства. Але остерігайтеся виникнення залежності. Сьогодні ви почуватимете себе дуже добре, а щоб закріпити чудове самопочуття, розпочніть профілактичні процедури. Скорпіон. Ви впораєтеся з труднощами попередніх днів, тому вам вдасться помітно поліпшити матеріальне становище і стосунки з близькими людьми. У цей день вас очікують ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Можлива серйозна пропозиція від коханої людини. Стрілець. День сприятливий для гармонійних сімейних стосунків. Бажання перевернути світ, а також невміння розслаблятися приведуть до проблеми зі здоров'ям або до дрібних непорозумінь із зовнішнім оточенням. Можливо, вам вдасться спланувати подорож або познайомитися з цікавою людиною. Козиріг. Зірки попереджають про небезпеку для здоров'я або агресію з боку недоброзичливців. Існує небезпека наклепу або ускладнення відносин в особистому житті. Будьте уважні у спілкуванні, не підпускайте до себе ненадійних людей, уникайте нових знайомств. Проявіть стриманість в обіцянках або зобов'язаннях. Уважно поставтеся до свого самопочуття. Водолій. Хороший день для планування нових справ. Не упускайте ініціативу зі своїх рук і ні в якому разі не відступайте назад. Не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні завдання. Згаяний час дуже важко буде надолужити в майбутньому. Риби. Ваша нервозність і емоційна сприятливість сьогодні досягнуть межі. Багато риб будуть схильні до різних випробувань. Вам доведеться навчитися справлятися зі своїми емоціями і робити попереджувані дії проти негативних проявів з боку вашого оточення. Уникайте з'ясування відносин з близькими людьми. Самопочуття може різко погіршитися, тому проведіть день вдома. Це був астрологічний прогноз на 27 листопада.